Рівненському обласному військовому комісаріату визначено завдання призвати на навчальні збори близько 500 військовозобов'язаних. І на початку червня з ними буде проводитися ці збори. Що ці військовозобов'язані, які прийдуть на збори, вони пройдуть підготовку на цих зборах і повернуться додому. І, відповідно, після проведення зборів будуть вони приписані до тої військової частини, в складі якої вони їх пройдуть. Ця підготовка триває трошки більше тижня, відповідно до плану проведення зборів. Вона передбачає проведення практичних занять з бойової підготовки, а також виконання завдань територіальної оборони в складі підрозділу. Військовозобов'язаним необхідно звернутися до військового комісаріату, відповідно до військових комісаріатів Рівненської області, які військові комісари завдання їм визначено, і вони призвуть їх для проходження цих навчальних зборів.